Добрий день, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви полюбляєте електроінструмент, запрошую у відкриту групу Viber, де ми ділимося досвідом по електроінструменту. Як на мене, гарна новина. Bosch нарешті розмістив виробництво кутових шліфмашин не в Росії, а в Китаї і почав їх постачання. Як ви знаєте, раніше Bosch практично загубив ринок кутових шліфмашин, розмістивши їх в Росії. Вони були і дорогі, і по ним були нарікання, і по ним були відкликання партії, про що я повідомляв раніше. І, звісно, як на мене, Bosch втратив взагалі не тільки для ось таких маленьких, менш потужних кутових машин на 200-300, на 2,2 кВт, які призначені для металу, а і розмістивши виробництво LVI, яке всі, в принципі, майстри використовували для бетонних робіт GVS-26, GVS-24, 230 LVI. Розмістивши в Росії виробництво, в принципі, з ринку України вони ще щезли давним-давно. І досить давно їх не було. Всі перейшли на Makita майстри. Звісно, зараз Bosch буде реабілітуватися, але дуже тяжко буде це зробити. Дуже тяжко. Він наступає на ті ж самі граблі, розмістив виробництво в Китаї. Зараз це не Німеччина, це вироблено, як ви бачите, Made in Китай. Подивимося, можливо, колись він дійде до того, що виробництво перенести в якісь європейські країни, де він має свої заводи, наприклад, в Румунії. Можливо, в Німеччині відновить виробництво, які вироблялися. А зараз, що маємо, те й маємо. Якщо порівнювати російську і китайську шліфмашини, то дуже багато схожого. І, звісно, є відмінності. Ось така, бачите, у Bosch була ось така досить прямокутна форма кутової шліфмашини. А стала кругла. Кругла стала, і вона відразу почала бути схожою на Makita. Таке уявлення, що Makita. Що по корпусу? Корпус став на 5 мм товстіше. Що з одної сторони, що з іншої сторони. По оцим кутам корпус товщина не змінилася. Що, в принципі, по характеристикам залишились повністю всі такі самі характеристики. Що в цій машині є? В цій машині мінімально нічого немає, крім плавного пуску. Бачите? Плавний пуск дуже відповідальна функція. Чому відповідальна? Тому що, якщо ви поставите сюди диск, то ви, коли включаєте, рука аж здригається. Плавний пуск не дає, щоб не вирвати інструмент з рук. Тут немає ані тормозу, ані якихось захистів. Навіть тут немає запобіжника. Дивіться. Ми виключили, включаємо. І вона також включається. Тут немає запобіжника від повторного пуска. Мінімальна кількість електроніки, але це можливо і добре. Тому що, в принципі, чим менше електроніки, тим надійніший інструмент. Кнопка фіксації. Подивіться. Кнопка фіксації, вона зроблена так само, як і у Bosch. Але є деякі нюанси. Тут, щоб її зафіксувати, треба досить щільно і довго притиснути, щоб вона зафіксувалась. В попередній моделі вона, в принципі, набагато швидше фіксувалася, простіше. Вона відразу нажимаєш і фіксується. Тут є свої плюси і мінуси. Які плюси? Плюси те, що ви можете запросто працювати, не фіксуючи. Бачите, вона відскакує. Якщо у вас якась там аварія, заклинення, ви відразу віджали і воно зупинилося. Тут дуже легко воно фіксується. І якщо у вас стається якась аварія, треба нажати. Але це час, це сноровка. У людині, коли щось трапляється, вже не до того, щоб щось нажимати. Тому, як на мене, оце тяжке, не тяжке, трошки складніша
фіксація, як на мене, воно навіть в плюсу. Хоча дратує мене, чого воно не включається. Тут треба підсити і вперед підігнати. Бачите, тоді тільки вона фіксується. Скажімо так, або приловчитися, як це робити. Слідуючи, кожух. Кожухи повністю ідентичні один до одного. Затягуються за допомогою викрутки. В принципі, надійно стоять, немає у мене претензій. Редуктор. Редуктор по розмірам я порівнював такий самий, але є невеличкий нюанс. Відстань від центру до кута стала в новій шліфмашині трошки менше, на 2 мм. Тому на 2 мм ви можете, тобто, висота пропилу у вас збільшується, але 2 мм це ні на що не впливає. Ручку можна закручувати з 3 сторін. Ручка пластикова, без віброзахисту, ну, скажімо, найдешевша, але вона працює, надійно працює. Так само, в принципі, як і було раніше. Кнопка фіксації. Тут стала квадратною, ну, була раніше круглою, але воно ні на що не впливає. Захист від подряпин. Тут такий був широкий, міцний. Ну, зараз стали ось такі дві випуклості, але я впевнений, що вони прослужать цей машина. Попробуйте їх стерти, це нереально. Ну, щоб класти болгарку, щоб вона не стирала корпус. Слідуюче. Щитки і там міняються. Повітря, охолодження і там іде збоку. Вони дуже схожі. Вага у них 5,2 кг, що у GVS старішої, що у GS 2200, вона зовсім однакова, один до одного. Я не бачу ніяких таких ноу-хау в цьому інструменті, але добре, що вона не в Росії, погано, що вона в Китаї, але я рекомендую її купляти. Чому? Тому що Bosch забезпечує, це одна з небагатьох компаній, яка забезпечує повноцінну гарантію. Що таке повноцінна гарантія від Bosch? Зламався інструмент. Ви викликаєте кур'єра, кур'єр безкоштовно везе на сервіс Bosch і безкоштовно повертає назад відремонтованим. І так на протязі 3 років. Як на мене, я впевнений, що це дуже вдалі умови. Тому це причина, чому я користуюся Bosch. Але не це головне. Головне в тому, якщо ви не тримаєте зброю, то будь ласка, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!